За 2 роки я вже вкотре переконалася, колекціонувати можна все. Від звичайної сірникової коробки до елітних авто. Сьогоднішні наша гостя – тернополянка, письменниця Ірина Мацко. Віднедавна вона збирає сувеніри із кіньми. Ось цього ексклюзивного коника спеціально для неї передав наш попередній гість Олег Семці. Це його авторська робота. До речі, Олег сам колекціонер тролейбусних квиточків. Власне, мені дуже приємно, що саме через телепроект «Назбиране» поповнюється колекція. І я залюбки передаю цей сувенір до колекції нашого гостя для Ірини. Отож, Ірина, вас знаю, що молоде захоплення, тільки початок – це є коні. Як правило, сувенірів збирають із звірят – це слони. У вас коні, ймовірно, вони для вас особливі, чи не так? Ну так, звичайно. Напевно, все, чим починаєш захоплюватися, є особливим і має якесь значення. Якщо справді вирішуєш цим займатися і збирати. Ну, як такої думки збирати колекцію взагалі не було. Просто я дуже люблю справді коней. Народилася в рік коня, і чоловік народився в цей самий рік, і моя доця. І тому до коней в мене так завжди таке було дуже тепле відношення. Мені подобається їхня швидкість, їхній такий запал, їхня працьовитість. І от з такої любові, звичайно, я більше десь переглядала картини, фотографії, відповідно, такий вже потяг до статуеток якихось зображенням цієї тваринки, оскільки вона мені так імпонує. Ну, такою першою роботою це була моя картина «Коні». А вже далі це були подаруночки близьких мені людей, які знають про моє таке захоплення. Знаю, що ще є спільна колекція із донькою, вона також вас підтримує. Так, вона тепер долучилася до цього. До цієї колекції, до того, щоб збирати таку колекцію. Вона теж в рік коня, і я думаю, теж деякі риси такі спільні в нас є і в тому плані, і від коня мається на увазі і терпеливість, і така наполегливість, і працьовитість, і швидкість. От, і оцей маленький коник – це вже її коник. Ці малесенькі вона привезла нам, коли їздила в подорож з класом. Це мамі і татові по конику. Тобто вона теж вже мені тепер допомагає. Другим таким моїм експонатом в цій колекції, я ще не можу назвати її колекцією, бо це тільки початок, звичайно, але я думаю, що вона буде збільшуватися. Це був оцей коник, він є подарунком мого чоловіка. І це на початку ще нашого спільного життя. Я вже навіть не пам'ятаю, на яке це свято. Ну, ми часто так обмінювалися подарунками і на Валентина, і на іменини, на дні народження, звичайно. Тому не можу сказати точно, на яке свято, але цей коник – це від мого чоловіка. От. Оцей коник пережив трошки такі випробування, можна сказати. Це його мені подарували наші спільні друзі на день народження кілька років тому. І буквально, коли ми йшли вже додому з цим коником, він розбився зовсім, побився. Тому це є вже якби копія того, що було подаровано. Мені подарували ще раз його. Бо перший варіант вже не можна було зібрати. Точно такий самий? Так, точно такий самісінький, ну, але так, не знаю чому, але так сталося, що він зовсім розбився. Десь ми необережно його так поставили і вже нічого не можна було зробити. От, я дуже тішуся з подарунка. Дуже приємно, звичайно, що це ручна робота. І я думаю, що він буде таке гідне місце займати в колекції, тим більше, що він таких кольорів українських. Мені дуже приємно, я передаю вдячність свою цьому автору і постараюся чимось долучитись до його колекції.
що підкова приносить щастя, ну підкови у мене немає, вони в мене всі на копитах, так, підковані. Тобто всі чотири відразу на кожному конику. Які асоціації? Ну, звичайно, це... Чи може щастя навіть так може принести? Чи може щастя принести вам коник? Як? Щастя принести коник? Ну, я думаю, що це така дуже гарна думка, що коник приносить щастя. Насправді ми самі його створюємо, ми самі якось маємо зрозуміти, що є щастя в нашому житті, насправді оцінити його. А коник – це приємні такі переживання, приємні моменти, коли його дарують і кажуть, що це от принесе щастя. І це, ну, напевно, що як кажуть, що можна говорити людині, що випий там звичайну таблетку, а вона тобі допоможе. Це, напевно, те саме. Я тобі дарую коника там на щастя чи підкову на щастя. І, відповідно, людина вже більше, напевно, бачить в своєму житті того щастя. Хоча це не пов'язано стільки з коником, а просто воно є, і вона починає його бачити таким чином. Вона просто налаштовується на те, що от вже має бути щастя, тому що мені подарували коника. І воно є. Ще мені дуже подобається коник. Ну, можливо, із нього ще в мене таке захоплення кониками з дитинства почалося. Я аж щойно про це згадала, до речі. В мене є ще цей набір, можливо, пам'ятаєте, колись був такий набір чашечки чайні такі малесенькі і чайничок з пегасом. От. І в мене теж був такий ще в дитинстві, я пам'ятаю, він зараз знаходиться в селі, там, де я виросла. І от з цього, напевно, і почалося таке моє захоплення, мені дуже він подобався, він там такий з крильцями. От, напевно, ще пегаса мені сюди не вистачає, так, щоб він приносив натхнення, напевно. Не просто щастя, а натхнення. Вони випадково можуть до вас потрапити. От які найбільш цінні? Ні, спеціально не роблю нічого. Тобто не пишу спеціально, не бігаю за тим, щоб знайти того коника. Якщо попадає мені десь на очі, звичайно, я звертаю на нього увагу, можу придбати. Якщо дарують, це ще більш цінно, тому що десь вловлюють, напевно, мої такі вподобання. Якщо навіть не знають, що я люблю коней, а дарують, то це ще більш цінно, напевно. Бо десь асоціації, напевно, такі зі мною, що от коні мені можуть подобатися. Спеціально, не знаю, можливо, хтось так за цим слідкує, в мене цього немає. Я просто живу своїм життям, а якщо десь трапляється по житті, що мені дарують, чи знаходжу цього персонажа, мені дуже приємно. Ось ці сувенірчики, мабуть, будуть мати якесь особливе місце у вашому помешканні, окремий куточок. Як облаштовувати, бо якраз завдяки сувенірам, а ще й улюбленим сувенірам, можна цікаво попрактикувати у дизайні. Чи ви вже так щось планували? Планую, так, такий куточок можна виділити. Звичайно, наразі ще не було для чого так спеціалізовану якусь таку поличку робити. Але, звичайно, їх дуже би було цікаво зібрати всіх разом, і навіть дивляться вони краще, ніж розсіяні десь по кімнаті. Тому так, напевно, що вони будуть мати своє місце отакої колекції і жити всі разом. Кінь зобразив.
відображається в русі. І це, напевно, те, що спільне зі мною. Мені подобається бути завжди в русі. От це, напевно, звертаю на це увагу. Коли він просто стоїть, ну це не те. Це якось не відображає саму сутність коня. Він має рухатися, він має прагнути йти вперед, бігти навіть, ставати на диби часом. Але це має бути рух постійно. І ще дуже подобається мені, ну тут, напевно, неможливо так відтворити, але в світлинах або в картинах дуже мене приваблюють в коня очі. Це такі, як кажуть, собаки розумні очі, а в коня вони якісь такі, ну, глибокі, якісь такі дуже теж розумні. І, ну, я не знаю, як ще їх описати, але вони справді, ну, приваблюють. У об'єктив нашої телекамери потрапляли різні колекції. Хтось протягом багатьох років на професійному рівні збирає, а хтось через звичне накопичення відсортовує цікаву колекцію. У будь-якому варіанті для нас особливо те, що саме завдяки захопленню навіть у маленькому кожному екземплярі ховається велика історія особистості. Отож, я з радістю чекаю на вас, аби разом репрезентувати ваше хобі.